Одужання військовополоненого українського моряка Василя Соруки після операції відбувається важко і повільно. Нагадаю, майже місяць тому чоловіка прооперували в 4-й міській клінічній лікарні Москви. Із його кисті витягли 8 осколків, а сухожилля 2-4 пальців руки лікарям довелося пересаджувати. Повідомив про це його адвокат Сергій Бадамшин. Днями він саме навідувався до бранців СІЗО. Каже, у Василя досі є набряк на кисті і болі. Наразі чоловік очікує, коли йому зрештою знімуть бандаж, адже після цього стане зрозуміло, як триває процес відновлення функції руки і пальців. Нині ж все знерухомлено. Зауважу, що 11 квітня Василю виповнилося 28 років. Зустрів свій день народження українець у СІЗО Лефортово.